Привіт, друзі! Мене звати Юлія Юрівна, з вами черговий урок української мови і тема, яку сьогодні підготувала для нас команда в школі. Сьогоднішня тема – закінчення іменників чоловічого роду у родовому відмінку одини. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і гайда до нових знань! В сьогоднішньому уроці буде багато теорії і буде багато виключень із правил. Тому звертайте увагу, будьте уважні, хоча насправді урок досить легкий, і ви в повсякденному житті говорите в правильному відмінку з правильними закінченнями. Але давайте розглянемо більш детально. Отже, у формі родового відмінка іменники чоловічого роду однини можуть мати закінчення «а», «я» або ж «у», «ю». Вживання того чи іншого закінчення залежить від значення іменника. Якщо значення іменника – конкретний, чітко окреслений предмет або поняття, ми пишемо закінчення «а», «я». На кшталт назви істот – син, кого чого – сина, кінь, кого чого – коня, закінчення «а», «я». Охоплювані зором речі, наприклад, ось кого чого – ключа. Я бачу ключ, кого чого – ключа. Трактора, дуба – закінчення «а». Відокремлені окремо квіти, які можна порахувати. Немає тюльпана, ваза для кого чого – нарциса. Назви частин тіла, наприклад, палець, кого чого – пальця. Лоб, кого чого – лоба. Назви днів тижня та місяців, наприклад, понеділка, жовтня, листопада. Стосовно листопада в подальшому розглянемо з вами ще одну цікавинку. Різні міри. Що – метр, кого – чого – метра, кілограм, кого – чого – кілограма, закінчення «а». Наукові терміни, такі як суфікс, суфікса, атом, атома, закінчення «а». Назви населених пунктів – Конотопа, Кременчука, Нью-Йорка. Та при цьому виняток становлять складені назви населених пунктів, у яких друга частина – це іменник, що має закінчення «у» при відмінюванні. Наприклад, Кривий Ріг, кого чого, Кривого Рогу. Запам'ятайте. Якщо значення іменника – абстрактні, загальні або збірні поняття, ми пишемо закінчення «у» або «ю». Наприклад, космос. Космос – це у нас безмежне поняття. От, тому ми пишемо космосу. Шлях – шляху. Ліс – лісу. Назви будівель і споруд також мають закінчення «у». Заводу, стадіону. Але, зверніть увагу, що кого-чого – бліндажа, гаража, куреня, млина. Це запозичені слова. І зазвичай вони вимовляються з наголошеним закінченням. Тобто ви кажете кого-чого – гаража. Не гаража, а гаража. Іде наголос на останній склад. Назви територій. Криму. Кого-чого – Криму. Казахстану. Кого-чого – Казахстану. Збірні назви, такі як коли у нас є багато дрібних речей і у нас на меті немає їх порахувати, це збірна загальна назва пісок. Там багато малесеньких піщинок і ми говоримо про загальну збірну назву. Кого чого? Піску. Кого чого? Гороху. Назви речовин, такі як граніт, кисень, граніту, закінчення у, кисню, закінчення ю. Але зверніть увагу і запам'ятайте, кого чого? Хліба. Оленко, купи хліба. Мамо, подай мені, будь ласка, хліба. І явище природи. Чоловічого роду це у нас грім, вітер. Кого чого? Грому. Кого чого? Вітру. Наступне. Дії і стани. Це бігу, гніву. Але при цьому, зверніть увагу, ривка, стрибка.
Абстрактні поняття. Кого чого, прогрес, мир. Тобто це те, що ми не можемо там відчути, потрогати. Це буде прогресу миру. Назви кущових і трав'янистих рослин. Барвінку, буску, але зверніть увагу, вівса. Кого чого, вівса. Закінчення буде А. Назви ігор і танців. Вальсу, краков'яку, хокею, тенісу, але гопака. Затанцював гопака. В цьому випадку закінчення буде А. Це легко запам'ятати через те, що це найбільш український танець, який може бути. Деякі іменники можуть мати і закінчення А, Я, і закінчення У, Ю, залежно від свого значення. Наприклад, це пам'ятаєте, я вам говорила про листопад. Коли ми говоримо про нього в значенні листопад місяць, то це буде одне, це буде кого-чого листопада. Якщо ж ми маємо на увазі листопад поняття, коли листя осени опадає, то ми будемо казати листопаду, кого-чого листопаду. І, наприклад, лист листа, коли лист, листочок з дерева, це одне поняття. І коли ви пишете листа комусь, це зовсім інше поняття. Тому буде в значенні написаного тексту, це буде кого-чого листа. Я пишу листа. І опадання листа, самого листочка, це буде кого-чого листу. Збірне поняття. Я люблю опадання осіннього листу. Це теж легко запам'ятати в залежності від того контексту, якого ви говорите. Перейдемо до вправ. Вправа номер один. Поясніть, чому в родовому відмінку однини подані парами іменники мають різні значення. У нас є такі слова. Морозу, мороза. Здавалось би, мороз, але закінчення різні. Люксембургу, люксембурга. Теж абсолютно однакові слова, ідентичні, але закінчення різне. Балу, бала. Бугу, Дністра, Криму, Чернігова. Як ви гадаєте, чому так? Ставте на паузу, подумайте хвилиночку, і зараз разом зі мною розберемо, чому так. А ось чому. Мороз. Кого-чого? Морозу. Це загальна назва. Морозу, коли нам з вами холодно. І мороза – прізвище. Наприклад, Мороз Галина Йосипівна. Грубо кажучи. Ну, тобто ми вживаємо прізвище. Тоді у нас буде кого-чого Мороза. Але не забувайте, що це чоловічий рід. Тому Галина Йосипівна тут не підходить. А от Йосип Данилович, наприклад, цілком немає кого. Мороза. Люксембургу. Кого-чого Люксембургу в значенні держави. Та не забувайте, що Люксембург – це ще й місто. І коли ми вживаємо в значенні міста, то ми кажемо, кого-чого – Люксембурга. Закінчення буде змінюватись на А. Балу – танцювальний вечір. Віденський бал. Відвідування віденського балу. Кого-чого балу. І мені не вистачило балу, бала. Це буде одиниця виміру. Тобто, коли ви отримуєте певні бали – за танці, коли ви отримуєте бали в школі якісь, то це буде кого-чого бала. Бугу – географічна назва. І Дністра – це буде географічна назва з наголосом у родовому відмінку на закінченні. Кого-чого – Дністра. Криму – це географічна назва. Тобто це територія на півострову кого-чого – Криму. І Чернігова – назва міста. Кого-чого – Чернігова. Так само, як Люксембурга, теж закінчення А, бо це міста. Вправа номер 2. Запишіть географічні назви у формі родового відмінка однини. Правильність написання перевірте за орфографічним словником. З одним іменником у формі родового відмінка складіть і запишіть просте речення. У нас є Київ, Тернопіль, Харків, Нью-Йорк, Париж, Крит, Китай, Кавказ, Сибір, Дунай, Ніл, Дністер, Донець та Світязь. Ставте на паузу, переписуйте і зараз звіримо з вами закінчення. Пам'ятайте, кого чого. Що у нас з вами вийшло?
Києва, Тернополя, Харкова, Нью-Йорка, Парижа, місто, Криту, Китаю, Кавказу, Сибіру, Дунаю, Нілу, Дністра, Дінця, Світязю. І просте речення, яке ми з вами можемо скласти, це «Від Харкова до Тернополя на поїзді ми їхали протягом 20 годин». Речення просте і їхати дійсно довго. Третя вправа. О, перепрошую. До третьої вправи ми ще з вами маємо звернути увагу на певну теорію. Деякі іменники другої відміни в родовому відмінку можуть мати паралельні закінчення. Це залежить від наголосу. Наприклад, кого чого? Моста або мосту. Бачите, плаваючий наголос. Двора або двору. Стола, столу. Коли йде наголос на останній склад, на останню букву, ми робимо закінчення А. Тобто моста, двора, стола. Якщо ж йде наголос на інший склад, на перший, то ми говоримо мосту, а не моста, мосту, двору, столу. Це необхідно запам'ятати. Третя вправа у вас буде до самостійного виконання. Поставте, будь ласка, іменники у формі родового відмінка однини. Запишіть їх у дві колонки. До першої колонки із закінченням «а» – «я», до другої колонки із закінченням «у» – «ю». Правильність написання перевірте за орфографічним словником. До вашої уваги слова «туман», «стіл», «футбол», «скейт», «монітор», «Луцьк», «холод», «вітер», «чотирикутник», «грам», «ансамбль», «ставок», «вальс», «ячмінь», «сад», «дим», «бензин», «долар», «сантиметр», «грім», «пісок», «страх». Я впевнена, що у вас все вийде правильно, а для того, щоб ви мали змогу себе перевірити, в першому пості під цим відео ми залишимо правильну відповідь. На цьому наш урок з вами закінчено. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь і до зустрічі на наступних уроках. Па-па!